Так, друзяшки, бика, яке ми з вами знайшли, зараз там працюють сапери, зараз то все вони подивляться, щоб там все було добре, і потім будемо забирати. Ось, бачите, хлопці потихеньку розміновують і зложують на кучку. Друзяшки, поляночку пам'ятаєте? Ну, я думаю, хто дивиться мене постійно, той пам'ятає. І ящики. Ось, бачите, ці ящики, на яких я сидів і з вами спілкувався. Так ось, я їх не відкривав, тому що не знав, що там лежить, і чекав на саперів. Сапери прийшли, все перевірили, і зараз можу вам показати. Ось в цих ящиках лежать снаряди. Ось таке із маркування, 152 калібр. І заряд. Вони ж пороха. Ось таке ось маркування. От в кожному з цих ящичків лежать заряд і снаряд. Ось дивіться, ще один можу вам відкрити. Раз і є. І ще один можу вам відкрити. А, закорковано. Зараз. І ще один можу вам відкрити, дивіться. Ось так. Ось наступний. А також. Друзяки, друга ходочка у нас з вами ось така. Один карандашик граду, а то ось це все БК, пороха. Є мої любимі золотисті. Тут 152 калібр, 122. Так що ось таке. Опа. Ось так ми з вами попрацювали. Так, за сьогодні вже ми погрузили 11 ось таких карандашиків. Вони нормальні, їх можна використовувати. І один ось такий, до якого потрібно буде подивитись. Хлопці сказали спеціально навчені, що ось ці карандашики хоч зараз заряджай, і можна ними стріляти. Так, і ось ТБК, що там лежало. Ось воно все, їх тут 34 штуки. Це 152 калібр, також всі зібрали. Їх можна використовувати хоч зараз. І ось до них детонатори викрутили. Ось це ось детонатори від 152 калібру. Ну, а це ви вже знаєте, це від градиків. Ось тако. Що ж, друзяки, працюємо далі. Працюємо далі з вами. Ми то все знайшли. Нам тепер це все і прибирати. Викопали собі бліндаж, я вам його показував. Ось далі, понакидали тут палок. Ось.